Никак. Обстановка грустная, ракеты летают, никак не буду отмечать. Святкувати 25-го і 1-го, так сказати, ну, теж по фінансам, тому краще на Новий рік виділю цю суму. Різдво я так особливо завжди святкували 6-го, святвечір, а 24-го це щось нове буде. Не буду, вважаю, зараз це не на годі, коли гибнуть наші воїни. Святкувалися і 7-го, і 25-го, тому що це по телебаченню і 25-го святкували, і 7-го, тому ми, звісно, 7-го, але в цьому році це вже 25-го.